24 жовтня 1945 року, після того, як більшість держав-засновниць ратифікували договір про створення Організації Об'єднаних Націй, весь світ відзначає День ООН. Україна не виключення, адже наша країна одна з перших підписала статут. Стало традицією в нашому місті відзначати тиждень Організації Об'єднаних Націй. Адже саме Україна в 45-му році була одна із тих співзасновниць Організації Об'єднаних Націй. Саме наш міністр закордонних справ Дмитро Маноїльський приймав активну участь в написанні статуту Організації Об'єднаних Націй. І коли сьогодні дуже багато розмов, чи вступати нам в Євросоюз, чи підтримувати і жити у міжнародній спільноті, то зрозуміло, слово «да» українці сказали ще в далекому 1945 році. А сьогодні, в першу чергу, я звертаюся до молодого покоління. Нам потрібно зрозуміти одне, що Україна є могутня європейська держава. І по праву, українська держава займе гідне місце у світовій історії і гідне місце у Організації Об'єднаних Націй і в Євросоюзі. Вже традиційно в містах і містечках до Дня ООН проводяться конференції, брифінги та різноманітні акції. В Коростені біля професійно-технічного училища зібрали школярі та дорослі, аби поговорити про мир без війни на землі. Саме для цього і була створена Організація Об'єднаних Націй. Гості, які завітали на Захід, бажали молоді бути активними та прагнути до кращого. А головне – планувати своє майбутнє, керуючись такими чинниками, як відповідальність, чуйність, доброта, повага до ближнього та щирість. Якщо жити за цими правилами, то дерево нашого життя буде міцним та надійним, а країна – квітучою.